25 квітня розпочалась обласна першість 2021 року серед аматорських команд першої ліги. Цього року свою участь у чемпіонаті Черкаської області заявили 10 команд. Честь Сміли на цих змаганнях цьогоріч було довірено захищати футбольному клубу «Патріот». На своєму полі на смілянському стадіоні «Юність» вони приймали суперників із Канева – команду «Родень». Гра для смілян – дебютна. Команда «Патріот» високо оцінила довіру представляти Смілу на чемпіонаті області, тож хоч і у всіх є сім'ї та основна робота, під час тренувально-навчальних зборів проводять тренування по 3-4 рази на тиждень, розповів їх тренер. У складі «Патріота» лише сміляни, немає ніяких запрошених гравців. Хлопці амбітні та горять футболом, тож і на полі вони викладались наповну. Гра дебютна в цьому сезоні для нас на чемпіонат області. Ми дуже довго до цього йшли, сьогодні вона була перша і здавалися знаки мандраж. Тобто для багатьох хлопців є що доказувати в цьому місті, є що доказувати на чемпіонаті. От, тому всі хочуть по максимуму викластися і отримати максимум з цього очок, але ж ми не одні на полі, є суперник, тому боротьба. Боротьба дійсно була запеклою, бо дві команди щільно захищали свої ворота. Хоча більше володіли перевагою у грі сміляни, було чимало нереалізованих гольових моментів. Та все ж в першому таймі гравцю «Патріота» Сергію Нученку вдалося відкрити рахунок, забивши гол канівчанам. Фінальну крапку у грі наприкінці другого тайму своїм голом поставив смілянин Дмитро Крамаренко. Гра закінчилася з рахунком 2-0 на користь «Патріота». Свою перемогу футболісти назвали бойовою, адже суперник був рівний по силі і перевага у грі давалась дуже важко. Ми тренуємося. Тренуємося ми вже близько півтора місяця, два. За що цього ми, мабуть, і перемогли суперника, так як ми більш збалансованіші, ніж вони були. І більш, мабуть, хотіли перемоги, ніж вони. Тактику гри, яку обирали? Так, такої тактики в нас немає. У нас все по-простому. До кінця кожен з кожним грає. Свої позиції займаємо та граємо. Напад у вас був, чи навпаки захист, на що ви били? Тренер говорив більше зустрічати на їхній половині, так сказати, в пресинг. То ви виконували настанови? Я думаю, так. Зараз почуємо, ще ж нічого не говорили. Поки гравці «Патріота» ще не знали, як ігру оцінив тренер, ми почули захопливі відгуки вболівальників. Підтримати своїх прийшли і міський голова з усією родиною, і людина, що з самого початку підставила плече смілянській футбольній команді «Патріот». Супер просто. Получив море емоцій, море вражень. Перша гра в сезоні. Хлопці молодці, дуже чесно, дуже гарно грали. 2-0 перемога. Тому вітаю смілянську команду з першою перемогою в сезоні. Сподіваюся, що першу лігу ми виграємо повністю. Тому дякую хлопцям за перемогу, за гру в загальному, тренеру, тренерському складу, вболівальникам, небайдужим смілянам, які прийшли сьогодні підтримати нашу команду. Тому грали супер, просто море вражень. Наскільки я розумію, то сьогоднішня гра є перша в чемпіонаті Черкаської області. Команду «Патріоти» поздравляю з достойною победой. Хочу відмітити достойною, оскільки вони показали прекрасну гру. Я отримав лично масу удовольствия від просмотру за матчем, тому желаю цій команді тільки як можна більше з кожною грою набирати оборотів, більше побед і як можна більше забивати. Удачі! За своїх хлопців щиро радів і тренер Іван Хоменко. Я дуже вдячний їм за самовіддачу. Самовіддача була на відмінно стосовно того, що ми домовлялися в роздягальні. Теж багато чого вдавалось, звичайно, не все те, що домовились, вдалося, аби вдалося все, рахунок був би трошки кращий і легше було б грати. А так дуже довго і валідово, аж до 80-ї хвилини. Я вважаю, заслугована абсолютно перемога, заслужена, тому вітаю хлопців з усіх. Які перспективи бачите у команди далі, з ким далі у вас ігри в цьому чемпіонаті? В чемпіонаті області по першій лізі заявилося 10 команд з нашої області. Команди з Корсуня, з Городища, з Умані, з Черкаського району декілька. Тобто є з ким грати. Стосовно задач, ми завжди собі ставимо найвищі задачі. Задача – потрапити в призи, а там уже як Бог дасть. От. Для цього в нас є, грубо кажучи, все. В нас є і колектив боєздатний. Єдине, що треба працювати над цим. Я думаю, будемо працювати, буде все вийти. Наразі відбувся лише перший тур першої ліги. Далі у смілянської команди ще чимало двобоїв. Чемпіонат Черкаської області серед аматорських команд триватиме до кінця літа. Тож ще не раз «Патріот» буде приймати суперників на своєму полі. Слідкуйте за анонсами та підтримуйте своїх.